Все? Все. Добрий день усім. Продовжимо сьогодні наше дослідження галузі геометрії. Пункт 4.6 координати вектором бази. Це поняття переноситься і на той випадок, коли ця система векторів утворює базис. Так? А також матриця переходу від однієї системи векторів до іншої. Якщо у вас обидві системи векторів утворюють базис, то ми тоді будемо говорити про матрицю переходу від одного базису до іншого. Так. І тепер теорема 46. Значить, нехай L над P векторний простір розмірності N. Нехай L над P векторний простір розмірності N. А B деяка система векторів. Це деяка система векторів. Значить, тоді для кожного вектора x із L існує і до того ж єдиний координатний стовпчик вектора x в системі векторів B. Існує до того ж єдиний координатний стовпчик вектора x в системі векторів B. Тоді і лише тоді, коли система векторів B є базисом векторного простору L. Так, доведення. Значить, у нас тоді і лише тоді, значить, це на дві частини доведення розбивається. Необхідність і достатність. І так, значить, для будь-якого вектора x існує і до того ж єдиний координатний стовпчик в системі векторів B. Тоді ми маємо показати, що система векторів B є базисом. Да? А що для цього ми що маємо показати? Перше, що B є лінійно незалежною системою векторів, і друге, будь-який вектор, що є системою векторів, лінійно виражається. Так? Ну, насправді, друга умова базису про те, що будь-який вектор лінійно через не виражається, полягає, вона вже ось записана. Да? Що означає, що існує координатний стовпчик? Це означає, що вектор x лінійно виражається через систему векторів B. Да? Значить, друге, тобто x у нас дорівнює, як ми писали, B помножити на координатну стовпчик вектора x в B. Да? А ще звідси і випливає, що x лінійно виражається через систему векторів B. Тобто другу умову базису ми показали. Перша умова базису, в чому полягає, що вектор чи система векторів B має бути лінійно незалежним. Так? Дивимось, як це показати. Ми можемо взяти, оскільки, дивіться, це виконується для довільного вектора x і z, тоді це виконується, зокрема, і для нульового вектора з простору L. Для нього що існує? Існує до того ж єдиний координатний стовпчик нульового вектора, да? В системі векторів B. А що це означає? А це означає, що у вас лінійна комбінація лямбда 1, b1, плюс і так далі, плюс лямбда якесь s, bs,
прирівняли до нуля. Так? Тобто можна що зробити? Розглянути лінійну комбінацію лямбда 1, b1 плюс і так далі, лямбда s, bs. Це векторів системи b прирівняли до нуля. Але що ми отримали? Що вектор 0 тоді з цього запису впливає на які координати наступчі? В системі векторів b. Лямбда 1 і так далі, лямбда s. Правильно? Це з одного боку. З іншого боку, він має єдиний координатний стовпчик. То звісно, що випливає? Що всі оці лямбда і ті мають бути рівні чому? Нуль який має координатний стовпчик? Завжди. Нуль. Правильно? Тобто нульовий координатний стовпчик. Тобто це точно тут буде нулі. Але оскільки у вас існує єдиний координатний стовпчик, то іншого нічого крім нулів бути не може. Да? Наше звідси випливає, що лямбда перша дорівнює 3, дорівнює лямбда s, тому дорівнює 0. А це означає, що лінійна комбінація у вас, з того, що лінійна комбінація дорівнює 0, звідси з необхідністю випливає, що всі коефіцієнти рівні 0. Да? А це означає, що система вікторів b є лінійно незалежна. Отже, система вікторів b утворює базис. Да? Вона лінійно незалежна, і перед цим ми показали, що будь-який вектор через неї виражається. І достатність. Достатність. Значить, якщо у нас b базис, то ми маємо показати, що для будь-якого вектора x існує до того ж єдиний координатний стовпчик. Да? Ну, знову ж таки, достатність розбивається на два факти, які маємо довести. На факт існування і на факт єдиності. Але факт існування випливає звідки? З того, що B є базисом, да, векторного простору L. З того, що B є базисом, звідси випливає, що який би вектор ви не взяли, він лінійно виражається через систему векторів B. Так? А це якраз означає, що існує хоча б один координатний стовпчик вектора X в системі векторів B. А єдиність доводиться яким чином? Припустимо, що у нас вектор x має два координатних стовпчики. Да? Тобто вектор x дорівнює вектор x дорівнює чому? Наприклад, лямбда 1, b1, плюс і так далі, плюс лямбда s, bs з одного боку, з іншого боку, x дорівнює чому? Мю 1, b1, плюс і так далі, плюс мю s, bs. Да? Тоді два вектори рівні можемо прирівняти або знайти різницю. Будемо мати, що лямбда 1, мінус мю 1 на b1, плюс і так далі, плюс лямбда s, мінус мю s на bs. Рівнює нульовому вектору. Да? Але система векторів B у нас яка належить до умови задачі до базису. Значить, вона є якою? Лінійно незалежною. Якщо вона лінійно незалежна, то з того, що лінійна комбінація дорівнює нулю, з необхідністю впливає, що всі коефіцієнти рівні нулю. Да? А це якраз і означає, що лямбда перша дорівнює мю першому і так далі, лямбда s дорівнює мю s. Тобто таке зображення єдине, да? Тобто двох немає. Ну і наслідок. Значить, якщо А і Б це два базиси векторного простору L, то тоді існує і до того ж єдина матриця переходу від базису А до базису Б. То існує до того, що йде на матриці переходу від
систем векторів А до систем векторів Б. Ну, насправді, доведення тут треба... Доведення треба чітко розуміти, пригадати, що таке матриці переходу від А до Б. Да? Наше все, по суті, що у вас відбувається. Ось тут у вас А1, А2 і так далі, АС. Значить, ну ми раніше доводили, да, що кількість векторів одна і та ж сама. Да? Значить, тому зверху також буде B1, B2 і так далі, BS. Правильно? Значить, і ось тут у вас що записано? Координатні стовпчики вектора B в системі векторів А. Ну, я їх описувати не буду, бо мається на увазі координатні. Там, ну, та 1, та 1, 2, і так далі, та 1, С, та 2, 1, та 2, 2. Тау 2С, так далі, Тау С1, Тау С2, да, Тау СС. Так от, дивіться, знову ж таки, ми маємо що довести. Існування і єдиність. Існування випливає звідки? Існування випливає з того, що А у вас базис. Да? Якщо базис, то будь-який вектор з простору через цей базис виражається. Да? Зокрема, вектори B1, B2 і так далі, BS виражаються ось ці їхні координатні стовпчики через вектори А1, А2, АС, так? Значить, існування зрозуміло, а єдиність? Звідки випливає єдиність? Єдиність випливає з теореми 46. Да? Тобто координатні стовпчики існують і вони єдині. Да? Значить, матриця переходу буде єдина. Аж таким чином ми маємо, формулу зв'язку між координатними стовпчиками в різних базисах. Ну я її ось тут напишу, хоч дошка і темна, але зате ми її рідко використовуємо. Значить, координатний стовпчик вектора х в базисі А дорівнює матриці переходу від базису А до базису B на координатний стовпчик вектора x в базисі B. Да? Це у нас було, тільки тут у нас вже все однозначно, тому що A і B – це базиси. Так. Зрозуміло, да? Тут можна витратити? Якщо для будь-якої матриці х розмірності n на k,
фрикціоному К, виконується співвідношення, якщо для будь-якої матриці Х, А на Х дорівнює Б на Х, то звідси випливає, що А дорівнює Б. Ну, це перше твердження можна назвати. І друге твердження. Якщо для будь-якої матриці Y на А дорівнює Y на B, то звідси також випливає, що А дорівнює B. А щось зміст цієї леви доведено. Ну, по-перше, вочевидь, достатньо довести лише одне з цих двох тверджень, тому що інше буде доводитися аналогічно. Так? Це перше і друге. Про що тут слід сказати? Ми будемо доводити, наше достатньо довести лише перше твердження. І друге, достатньо його довести при К дорівнює одиниці. Тому що при інших значеннях К все буде аналогічно, або навіть і простіше. І так. Ну, давайте запишемо рівність. Оцю рівність. А на х дорівнює b на х через елемент. Значить, а1,1 на а1,2 і так далі на а1. Так, у нас розмірності n. Значить, 1 на n, а2,1, а2,2 і так далі а2,n. І так далі. А, m1, а, m2 і так далі а, m. Тепер множимо на матрицю х. Матриця х у вас у розмірності n на k. Да? Значить, це буде просто х1, n на k, при k рівно 1, значить це просто буде матриця стовпчик. Х1, х2 і так далі, xn. Дорівнює тепер так само стовпчик. Чому будемо мати? Значить, b1,1 на b1,2 і так далі, b1,n. B2,1, B2,2 і так далі, B2,n і так далі, Bm1, Bm2 і так далі, Bmn. Так само множимо на x1, x2 і так далі, xn. І оце співвідношення виконується для всіх матриць x, так? Тобто, які б ми не взяли. Ну, зокрема, давайте ще з'ясуємо, який момент. Що якщо ви перемножаєте, це у вас матриця розмірності m на n, це матриця розмірності m на 1, а що в результаті ви отримуєте матрицю розмірності m на 1. Так? В результаті ви отримуєте матрицю розмірності m на 1. Ну, це добуток. Це добуток, це матриця розмірності m на 1. Так от, як у нас відбувається множення матриць? Це яким множимо на стовпчики, так? Рядки множимо на стовпчики. Або стовпчики собі можна уявити, закидаємо на рядки. Правильно? Так от розглянемо спочатку матрицю х1, яка складається з таких елементів 1, 0, 0 і так далі, 0. Тобто яка? Це майже нульовий стовпчик, тільки на першому місці стоїть одиниця. Тоді дивіться, як ми робимо. Ми стовпчик оце закидаємо сюди. І що воно виділяє? Це буде стовпчик, який складається з чого? З першого стовпчика матриці А. Так, я вас що виділяє? А1,1, А2,1 і так далі, АМ1. Це з цього боку, а з цього боку вийде що? Б1,1, Б2,1 і так далі, БМ1. Тобто ви отримали дві матриці стовпчик. І що тоді? А дві матриці рівні коли? Тоді лише тоді, коли рівні відповідні елементи. Да? Наше звісно висновок який, що А1,1 дорівнює Б1,1, А2,1 дорівнює Б2,1 і так далі, АМ1 дорівнює БМ1.
Далі беремо матрицю яку? Х2, яка має який вигляд? 0, 1, а далі всі йдуть в нулі. Да? Так само тоді що ви отримуєте? Що другі стовпчики з матриці А і Б будуть рівними? Да? Таким же самим чином. Отже, пробігаючи до Xn, до Xn і так далі, Xn, значить 0 і так далі, 0, 1, ви отримуєте, що останні стовпчики будуть рівними. Таким чином лема доведена. Ну, я сподіваюся, цього доведення всім зрозуміло, що аналогічно буде, якщо k дорівнює 2 і більше, да? І так само легко і просто бачите, що ви доводите другу рівні, ну, друге співвідношення. Да? Ми з правої сторони могли поділити на х? Ага, матриці їх же ж немає оберненої. Тому то вся і справа, що ми показуємо, що ми можемо, так би мовити, скоротити. Якщо це виконується для будь-якої матриці х, то ми тоді можемо скоротити. Там була невеличка технічна замінка, значить, з того доведення, що ми написали, очевидно, да, що ми можемо, якщо у вас k більше за одиницю, тоді все аналогічно і зрозуміло. Так само другий випадок, якщо y у вас, ну якщо y, то так само, легко просто все доводиться. Значить, де є корисною ця лема? Де є корисною ця лема? Наприклад, використовуючи цю лему, легко і просто довести ось таке співвідношення, що матриця переходу від базису А до базису С, це добуток матриці переходу від базису А до базису Б на матрицю переходу від базису Б до базису С. Ну, тобто матриця переходу через третій базис, да, розписується ось таким чином. Ну, десь аналогія до логарифму. Логарифм через третю основу. Да? І як ми можемо це все використати лем? От, щоб довести це співвідношення, як я написав останній ось тут, да? Ми можемо що зробити? От використовуємо то. Значить, х координатний стовпчик в системі векторів А дорівнює є. З одного боку це дорівнює матриці переходу від системи від базису А до базису Б на координатний стовпчик вектора їх системи Б. З іншого боку, це матриця переходу від системи векторів від базису А до базису С на координатний стовпчик вектора х системи С. Так, ну і що ще нам знадобиться тут? Матриця координатний стовпчик системи векторів Б. Це буде матриця переходу від B до C на координатний стовпчик вектора X в базисі C. Да, ось такі співвідношення. Тоді, очевидно, що ми можемо записати? Що X в базисі A, да, X в базисі A, з одного боку це T від А до С на координатний стовпчик х в базисі С. З іншого боку, це дорівнює чому? Це буде Т від А до Б на координатний стовпчик вектора х в базисі Б. Але координатний стовпчик вектора х в базисі Б – це Т від Б до С. Т від Б до С на координатний стовпчик вектора х в базисі С. Правильно? І тепер дивимось на оцю частину і на оцю частину. І тепер, дивіться, це виконується для яких матриць? Для будь-яких матриць X. Да? Тобто це що таке? Матриця стовпчик. Ну, по суті. Це матриця стовпчик. Оскільки це виконується для будь-яких оцих координатних стовпчиків, то за левою 8 про рівність двох матриць, матриця переходу від базису А до базису С, це буде матриця переходу від базису А до базису Б, до матриця переходу від базису Б до базису С. Ну ось це застосування леми 8.